Ми починаємо третю гру відбіркового туру, і у ній між собою зустрінуться збірна журналістів міста Івано-Франківська. В нашій команді всі розумні та гарні, хто більше, хто менше, люди визначають самі. Юля Юськів, обласне телебачення Галичина. Іван Бондарєв, журналіст, газети «Репортер», краєзнавець, що більше, я досі не визначився. Сергій Білий, універсальний журналіст, прес-секретар, хай його краватка вас не лякає. Євгенія Ступ'як, газета «Репортер», так само універсальний журналіст, гарна, розумна, все знає, про все пише. Дуже цікаво, мені подобається. Мар'яна Мазур, обласне телебачення Галичина. Всі епітети, які я сказав до того, до Мар'яни чудово підходять. Андрій Філіпський, редактор газети «Репортер», це той, хто в газеті «Репортер» отримує за все. І студентська збірна Івано-Франківська. У складі сьогодні грають Інна Данилюк, Прикарпатський національний університет, Інститут іноземних мов, факультет іноземних мов. Артем Колосов, Івано-Франківський національний університет нафти і газу, факультет нафтогазопроводів. Кирил Дьох, Прикарпатський національний університет, факультет математики і інформатики. Орес Савчак, Прикарпатський національний університет, факультет математики та інформатики. Михайло Гасюк, Прикарпатський національний університет, фізико-технічний факультет. І капітаном команди сьогодні буду я, Богдан Стрільчик, Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, заочне відділення, філософський факультет. А, і Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника також. Обидві команди доволі багатогранні, і я сподіваюся, що гра буде хорошою. Панове, перше запитання. Героїні Сесілії Ахерн його заміняють відкриті штори. А його можуть ненавидіти з двох причин. Коли він спрацює і коли він не спрацює. Назвіть його час. І версія студентської збірної є практично одразу. Збірна журналістів, ваша версія. Відповідає Євгенія Ступ'як. Ми думаємо, що це будильник. Приймається. І версія студентів. Ми вважаємо аналогічним чином, що це будильник. І відкритий рахунок 1-1. З чим вас вітаю. В екранізації графічної новели «Хранителі» компанії DC є наступний епізод. Супергерой «Нічна сова» рятує маленького хлопчика та його батьків від грабіжника. Появі кого таким чином завадив «Нічна сова»? Час. І я не сумнівався, що першою буде версія у студентської збірної, як-не-як вони до цього ближчі, як гадають журналісти. Відповідати буду я, Андрій Філіпський. Ми вважаємо, що завадив появі грабіжника. Приймається версія. Як гадає студентська збірна? Відповім я. Ми вважаємо, що таким чином «Нічна сова» завадив появі супергероя всесвіту коміксів DC, дуже відомого Бетмена. Дякую за розгорнуту відповідь. Якщо хтось цього не знає, то Бетмен з'явився саме тому, що батьків Брюса Вейна убили на його очах, убив озброєний грабіжник. І таким чином у нас створюється альтернативна реальність, коли «Нічна сова» завадив його появі. Рахунок 2-1 на користь студентської збірної. Запитання номер 3. Як не дивно, Дональд Дак частенько зазнавав пуританських переслідувань. Причинами цього були його розгульний спосіб життя, а також пропагування непристойності через відсутність певної деталі. Назвіть героя мультфільму, у якого ця деталь присутня в імені. Час. Френд І студентська збірна сьогодні вирішила першими отримувати всі версії. І я знову звертаюсь до команди журналістів. Як гадаєте ви? Відповідає Сергій Білий. Ми вважаємо, що це Міні-Маус. Міні-Маус. Приймається версія. Як гадають студенти? Відповідатиме Орес Савчак. Ми вважаємо, що це Губка Боб. Губка Боб – квадратні штани. А Дональду Даку, між іншим, закидали саме те, що він штанів не носить, а ходить тільки у фраку. Це в ті часи вважалось, очевидно, непристойною поведінкою для качурів. Рахунок 3-1 на користь студентської збірної.
Четверте запитання. Дотепники стверджують, що на під'їздах елітних будинків встановлюють домофони. Які дві букви ми пропустили у попередньому реченні? Час. Що на під'їздах елітних будинків стверджують? Це не домофон, це інакше має бути. Дві букви ми пропустили. Дома айфони. А, так. Є версія студентської збірної, і знову ж таки я звертаюсь за варіантом до команди журналістів спершу. Перед домофонами. Я звертаюсь за варіантом до команди журналістів. Аби. У нас немає версії, ми думаємо, що дві літери до домофонів доставляються спереду. Ну, версії немає, і тому, як гадають студенти. Відповідати на запитання буде Кирило Дьох. Я вважаю, що це дві літери А та Й, тобто домо, айфони. Абсолютно правильно, рахунок 4-1. Якщо у звичайних людей домофони, то у багатих все має бути брендовим. Домо, айфони. І продовжуючи на тему побутової техніки, у рекламі фототехніки з виправленням ефекту червоних очей використаний відомий колаж за сюжетом культового фільму. Виконавець головної ролі у цьому фільмі, згідно з статтею Вікіпедії, має подвійне громадянство. Яких двох країн? Час. Є версія у команди журналістів. Як гадають студенти нашого міста? Від України. Парад, ми вважаємо, відповідати буду я, вважаємо, що це громадянство Франції і Росії. Франції і Росії. А можна уточнити, який саме актор в такому Жерар разі? Жерар Депардьє. А, ну, логічно. Хто ж ще має таке громадянство? Добре, і як гадають журналісти? Сергій Білий відповідає. Ми думали, що таке Британія і Румунія. Британія? А що це за актор? Це не запитувалося. Ну, гаразд, нехай так. Тобто, є версія Франції і Росії, є версія Британії і Румунії, і, мабуть, мені доведеться озвучити версію додаткові 30 секунд, бо правильна відповідь не прозвучала. Тепер відразу ж студенти визначились. Громадянство яких двох країн має актор, зображений на... Я нагадую журналістам, що ви вже повинні дати відповідь, бо версія студентської команди готова. Сергій Білий відповідає. Ми вважаємо, що це Австрія і США. Відповідатиме Кирило Дьох. Румунія. Наша команда вважає, що це Румунія та США. Приймається версія, і насправді я гадаю, що відколи Богдан покинув кімнату кіноката, його чуття на кінематограф якось трішки знизилося, бо насправді Арнольд Шварценеггер має громадянство США і Австрії. І він виконав головну роль у фільмі «Термінатор», де, власне, на колажі одне око у нього людське, а інше червоне. Наступне запитання. Джордж Гордон Байрон стверджував: добра слава – це як ікс, відновиш не скоро. Ікс – це назва міста. Назвіть музичний інструмент, який міститься у цій назві. Час. Міститься в назві міста. Труба, арфа. Яке місто було зруйновано? Томпей, Карфаген. Є версія журналістської команди і... Студенти, я звертаюсь до вас за відповідь. Ми вважаємо, що це Карфаген. Арфа. Арфа, пардон. Ваша версія арфа. Арфа. Як гадають? Карфаген. Ми теж так вважаємо. Ваша версія Карфаген. Карфаген, арфа. Арфа. Обидві команди дали правильну відповідь, але уважніше вслухайтесь формулювання, бо я запитував, який інструмент міститься у назві міста, але, ну, зараховую. Наш рахунок 5-3 на користь команди студентів. І ми переходимо до заключного, сьомого запитання. Герой одного твору стверджував, що повністю незалежним був лише персонаж іншого твору. І то до настання одного дня тижня. Якого саме? Час. Є версія у команди журналістів практично зразу, як гадають студенти. Ми вважаємо, що це субота. Очевидно, подумали, що персонажем був єврей. Я не знаю, як інтерпретувати цей варіант по-іншому. Як гадають журналісти? Вінні-Пух, п'ятниця. П'ятниця, просто п'ятниця. П'ятниця. Мова йшла про Робінзона Крузо, який був абсолютно вільним від інших людей до настання п'ятниці.
Я вітаю команду журналістів з феноменальним співпадінням. Але з рахунком 5-4 у цій грі перемагає студентська збірна Івано-Франківська.